Хочеш миру – готуйся до війни. Львів'яни вже другий місяць роблять це на практиці. Це є теоретична підготовка, яка відбувається на базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. І друга частина – це є практика, це є стрільба з різних видів зброї вже на Яворівському полігоні. І друге велике навчання, яке ми проводимо, це по медичній допомозі. Підтримка місцевого самоврядування, закони про добровольчі батальйони, зміна податкового законодавства, страхова медицина – першочергові і важливі завдання для нового парламенту, вважає Андрій Садовий. Для цього Верховну Раду мають прийти люди, які відповідатимуть критеріям професійність, порядність, патріотизм. Саме тому у Тернополі він підтримує Тараса Пастуха. Я довіряю людям, але несу при цьому персональну відповідальність. І ви з мене будете спитати за нього. Людина – хороший сім'янин, так? Має прекрасну жінку. Це дуже важливо. Четверо дітей – це дуже важливо. Має хорошу освіту, має хороший фах. А хто має бути депутатом у вас?